Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. У Красилівській об'єднаній тергромаді офіційно презентували послугу «Соціальне таксі» для людей з інвалідністю. Амбулаторію відкрили, та вона не працює. Що стало перешкодою для реалізації програми «Доступна медицина» на Хмельниччині? Українські пісні та колядки. 21 музичний твір представлять музиканти Хмельницького муніципального оркестру у новій програмі. Четверо людей з інвалідністю скористалися послугами соціального таксі Красилівської об'єднаної тергромади, яке офіційно представили у Красилові. Про це говорить інспектор зайнятості соціального захисту населення Красилівської міської ради Дмитро Ротар. Та додає, всього у Красилівській ОТГ близько 200 людей з інвалідністю. Вони можуть безкоштовно пересуватися соціальним таксі двічі на місяць. 54-річний Ярослав Іщук – інвалід першої групи. Він 31 рік, пересувається на візку. Розповідає, до офіційної презентації послуги двічі скористався соціальним таксі. Спершу в обласний центр на залізничний вокзал, далі до себе додому. Для таких людей, як я, хоча б раз в рік виїхати кудись, от, наприклад, на поїзд чи на поїзд, з поїзда, по-перше, не можна взяти такої коляски, ніяку машину вона не влазить. По-друге, підняти мене, положити в машину, витягнути з машини. Це дуже багато затрат і людей треба, а це дуже потрібна людина, машина для нашої району і ще для таких людей, як я. Чоловік живе у селі Моньки Красилівського району. Розповідає, коли не було соціального таксі, то майже не виїжджав зі свого будинку. Їхав до поїзда, наприклад, брав з собою 3-4 чоловіки, які знімали мене, садили в машину, знімали з машини, несли поїзд. Це було дуже важко і дуже затратно. Ярослава Іщука доглядає його 78-річна мати Софія Іщук. Жінка розповідає, її син потрапив у ДТП. Красиво розбили його. Закінчив строїтельний інститут полтавський. Півтора року робив тут колгосп інженером-строїтелем. Але що то його йшов додому і десь комусь попався. Чи аварія, чи що, я не знаю. Тільки ранку мені подзвонили, що син аварії попав. Софія Іщук додає, у її сина травма хребта. Тільки кричав, що мамо, зніми мене ті валінки. Ноги виходять, не слухалися. Які валінки, Ярослав, то ж нема нічого. Тому поняли, що позвоночник розбитий. І винесли вирок, що ходити не буде. Все. Це так до сієї пори мучуся. У соціальному таксі є спеціальна система кріплення інвалідного візку до автомобіля. Про неї розповів інспектор зайнятості соціального захисту населення Красилівської міської ради Дмитро Ротар. Ось такими гачками чіпляється коляска. Оці кріплені, ось так, чіпляється коляска крючком і натягується пасок плечовий. Він кріпиться ось сюди і кріпиться ось сюди це кріплення. Дмитро Ротар додає, автомобілем безкоштовно можуть скористуватися двічі на місяць люди з інвалідністю, які пересуваються за допомогою палець, милиць та візків. Автотранспорт використовується для перевезення осіб для комунальних підприємств, медичних і банківських установ, державних організацій, автовокзалів, залізничних вокзалів та інших органів. За останній місяць звернулися 4 чоловіка. Це були випадки, в яких люди звертались для того, щоб їх забрали з ЖД вокзалу, а також підвели до ЖД вокзалу в місті Хмельницького, а також до комунального підприємства. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Заступник директора департаменту соцзахисту населення Іван Главацький Суспільному розповів, що підрахунок соціальних таксі в Хмельницькій області не ведуть. Кожна громада самостійно ініціює впровадження такого автомобіля за необхідністю. Додає, крім Красилівської ОТГ, соціальне таксі курсує в обласному центрі Славуті та Новій Ушиці. Досі не працює амбулаторія сімейної медицини у селі Пільний Олексинець, що у Городоцькому районі. Її відкрили наприкінці вересня, запросивши на урочистості обласних чиновників та ЗМІ. Що стало перешкодою для реалізації урядової програми «Доступна медицина» в Городоцькій міській ОТГ, розбиралася моя колега Неля Шпулак.
Замкнені двері та залишки свята у віконних проймах. Так зустрічає нині відвідувачів відкрита 2 місяці тому перша новозбудована в області амбулаторія сімейної медицини в селі Пільний Олексинець. Ті урочистості місцевий житель Володимир Чемес згадує й досі. Був я теж на тим відкриттю, гарно все показує, оце врачиха, кімната там є для одної сім'ї, та там для одної людини є для пари, ти все, ну красота, от ваша машина, джип. Думаю, то що треба. Розійшлися, почаювали і бути здорові. Відкрили, і на цьому все закінчилося, каже місцева жителька Тетяна Пігняк. Та додає, лікарську допомогу селяни наразі отримують раз на тиждень у старому ФАПі. Раз в тиждень в середу є, а якщо треба, то в городок їздимо. Дуже незручно, бо надіялися, що буде якась допомога тут. А його немає. Але якщо немає на грошей на її утримання, значить не відкривають. На амбулаторію не виготовлені ще усі документи, розповідає виконувачка обов'язків старости села Пільний Олексинець Наталя Вовнянко. В зв'язку з тим, що тимчасово лікар наш сімейний, вона працює в місті Городок зараз в лікарні. Кожної середи на 10-ту годину вона приїжджає до нас на ФАПі і на ФАПі приймає людей. Просто це все тимчасово, оскільки ще не виготовлені повністю всі документи. З нового року, я думаю, з 1 січня наша амбулаторія вже запрацює постійно. Приміщення лікарської амбулаторії села Пільний Олексинець має бути на балансі Городоцької міської ОТГ та, у свою чергу, передасть його в оренду районному центру первинної медико-санітарної допомоги, роз'яснює секретар ради Городоцької міської ОТГ Олена Гріх. Наразі міська рада доопрацьовує усі необхідні документи на приміщення амбулаторії, додає чиновниця. Зараз фактично завершується здача даного приміщення і фактично служба єдиного замовника має передати міській раді декларацію. Є проєкт рішення, яке буде виноситися на 23 грудня сесія міської ради. І 23 грудня ми передамо цей об'єкт на ПМСД. Крім проблем з документацією, Олена Гріх виділяє іще одну – відсутність медичного працівника, який буде працювати в амбулаторії села Пільний Олексинець. Станом на сьогодні вирішується питання стосовно здійснення опалювання в даному закладі. Ну і ви самі розумієте, якщо не буде там кому працювати, то заклад працювати не зможе. Тобто потрібно знайти лікаря. Лікар для роботи в амбулаторії Пільного Олексинця є і чекає лише, коли амбулаторія запрацює, переконує заступник головного лікаря Городоцького районного центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Яворина. Такої амбулаторії, як Пільно-Олексинецька, в даний час в структурі нашого закладу немає. Так, як всі документи, які мають бути, нам ще не передані. Тому наказу про відкриття даної амбулаторії на закладі немає. Як тільки це все відбудеться, амбулаторія запрацює, є лікар Кобільник Марія Михайлівна. Так що все запрацює і допомога буде надаватися. Про свою готовність працювати у новозведеній амбулаторії села Пільний Олексинець говорить і лікарка Марія Кобільник. Там рахуюся на місце роботи направлено, так що це мій обов'язок там працювати. Я поки що приймаю раз в тиждень на фельдшерсько-акушерському пункті. Надалі, як буде тільки можливість, от коли буде передана будівля Городоцькому закладу, то я буду працювати в амбулаторії. Нагадаємо, сучасна амбулаторія сімейної медицини в селі Пільний Олексинець була урочисто відкрита 30 вересня цього року. Вона стала першою з 27 лікарських амбулаторій, які заплановано відкрити на Хмельниччині до кінця цього року, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації Яків Цуглевич. Ми вже відкрили 14 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, решту плануємо до 31 грудня 2019 року здати. Департамент житлово-комунального господарства повинен передати на баланс громадам. Поетапно йде, приблизно 1-2 амбулаторії передача йде, і думаю, що до нового року всі передадуть, бо мусять передати, тому що фінансування з 1 січня повинно бути затвердити ОТГ на отримання комунальних послуг. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
21 музичний твір до різдвяно-новорічних свят представлять музиканти і солісти Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру у великому новорічному концерті. Про це розповідає художній керівник колективу Тарас Безнюк. За його словами, концертна програма повністю оновлена. Глядачі почують іноземні та українські пісні і колядки. Що саме далі у сюжеті? На сцені Хмельницького міського будинку культури йде репетиція до новорічного концерту. Солістка Дар'я Сохнякова виконує «Ой, радуйся, землі». Усіх таємниць розкривати не буду, але скажу одне, що однією піснею буде дуже яскраве виконання акапела автентичної української колядки, яка буде виконуватись при повній темряві. І будуть задіяно багато також таких спецефектів, також танцювальний колектив у нас буде. Ми з дівчатами будемо співати декілька пісень у квартеті, дуже цікавих, вам сподобається. Особисто я буду співати дві пісні «Старий рік минає» і пісню групи «Моторола» «Пригадай». Дуже крута, в дуже крутій обробці Віталія Дячука. Тому святий Миколай на всякий час помагай. Є пісні і про святого Миколая, є і джазові композиції. До прикладу, Марина Українець виконує різдвяну пісню англійською мовою. Дуже різноманітні будуть пісні, це і українські, і зарубіжні, але це все об'єднує одна лінія, новорічна лінія. Наш концерт точно задасть вам новорічного настрою. Художній керівник Тарас Безнюк каже, це повністю оновлена програма. Твори будуть виконуватися оркестром вперше. 21 твір на розсуд глядача. Цікаві ці твори, всі відомі. З українських виконавців, це з репертуару такі, як Тіна Кароль, «Великі різдвяні історії», неї недавно була така гарна. На новорічну ніч, 2 роки тому, багато пісень дуже гарних зроблено, ми також ті пісні будемо співати з репертуару Кузьми Скрябіна, Павла Табакова. Далі наші українські народні колядки, щедрівки. Закордонних Марая Кері з репертуару, новорічна пісня і Френка Сінатр. Прем'єра нової програми запланована на 16 грудня в Хмельницькій обласній філармонії. Початок о 18:30. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницьке. Спортсмени з Хмельницького, Києва та Рівного стали переможцями у 15-му всеукраїнському турнірі з дзюдо. Про це розповів секретар змагань Олексій Жижанов. За його словами, всього участь у турнірі взяло 500 дзюдоїстів. Це представники 19 областей України. Тривав турнір з дзюдо 2 дні. Подробиці далі у сюжеті Андрія Гуменого. Цього року до турніру додали ще одну вікову категорію. Це юнаки 2009-2010 років народження, розповідає головний секретар змагань Олексій Жижанов. У нас в Хмельницькому дуже зараз дзюдо стало популярно, у нас повідкривалися нові спортивні школи, у нас дуже багато дітей саме такого віку, 2009, 10, 11, 12, і батькам, так само дітям, виїзди на змагання в інші міста, вони трошки є фінансово накладні, і цих виїздів дуже багато. Наймолодший учасник змагань – Владислав Цапенко. Хлопець бореться у категорії «Ваші 4 кілограми». Мені 7 років, ну я борюся з яким 8-9 років. Все яскраво, мені сподобались ці змагання. Рівень підготовки спортсменів та й самих змагань з кожним роком збільшується, розповідає суддя турніру Юрій Літвінчук. Рівень досить високий. Вчора змагалися старші юнаки. Це був рівень кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту, а сьогодні розрядники змагаються. Учасників стало більше, набагато, і з кожним роком рівень змагань все зростає. Учасник змагань Микита Юданов приїхав на турнір зі столиці. Хлопець каже, у Хмельницькому вперше. Гарне місто, сподобалося, особливо набережна. Є сильні супротивники, а є не дуже, але в основному сильні. Підтримати Микиту приїхала його мати Олена Юданова. Жінка розповідає, не пропустила жодних змагань сина.
5 років ми займаємось дзюдо. Так, ну, в мене чоловік дуже в дзюдо багато років назад був і був навіть президентом Федерації дзюдо в Києві. Тому для мене дзюдо – це частина мого життя і моїх дітей. Дуже гарно прикрашене на новий рік уже, в нас такого в Києві ще немає. Ми багато зробили вже таке собі світлин на згадку. У перший день змагань переможцями стали дзюдоїсти з Києва, Рівного та Хмельницького. У другий день змагань відбувся фінал та нагородження спортсменів. Андрій Гуменний, Віктор Кровий, новини Суспільному, Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре.